Вже минуло понад 70 років з дня, коли закінчилася війна у травні 1945 року. Проте у істориків ще багато роботи на роки вперед. Білих плям, які й досі залишаються загадками, безліч, кажуть науковці. Сьогодні криворізькі історики розповідали про свій доробок, який втілився у науково-популярне видання. Кілька років збирали по краплинах інформацію. Зізнаються, намагалися охопити весь спектр тодішнього життя містян. Вперше в Кривому Розі ми охопили повсякдення Криворога. Повсякдення – це найбільш складна така новела, яку дуже важко описувати. От як жила проста людина, як вона, скажімо, виживала в добу окупації. По-друге, ми дали дуже цікаву новелу, яка називається «Демографічні катастрофічні суви в роки війни у Кривому Розі». Кривий Ріг – унікальне місце з цієї точки зору, що міський виконком, почав працювати за 3 місяці до повного визволення міста. Місто не було визволено, а міськвиконком робив і працював жовтневий райвиконком. За що можна було виміняти у поліцаїв пропуск чи харчі? Чому у нас практично не було голоду? Чому німці зайшли з неочікуваного для радянських солдатів боку? Про ці та ще багато інших невідомих досі моментів дослідники розповідають у виданні. Я зіткнулася з тим фактом, що всього-то діяло на території нашого міста в роки окупації 8 підпільних різних груп і організацій. Коли я почала працювати з архівними документами, я зіткнулася з матеріалами, які свідчили про те, що їх то у нас було 18, а не 8, з яких 2 підпільних таких утворення взагалі-то невідомі в цілому були. Навіть про повний склад цих організацій не можна було говорити, навіть про керівників. Всі вони були розстріляні гестапо тут у нас на місці. В роки окупації життя в місті не зупинилося. Життя продовжувалося, про це хоча б свідчать такі факти, що 65 підприємств працювало в нас в місті в роки окупації, 19 кінотеатрів, один театр імені Тляревського і навіть було одне казино. Ми з колегами знайшли безліч документів, довідок про прийняття на роботу, навіть про розлучення, навіть про те, що люди отримували квартири в Кривому Розі, тобто приїздили сюди і якимось чином все своє життя налагоджували. На сторінках книги ще багато цікавих фактів, документів та постатей. Автори сподіваються, що видання потрапить у кожну бібліотеку, кожен навчальний заклад. І після виходу у світ їхньої історичної праці продовжуватимуть дослідження, адже запитань ще дуже багато.